Чотирьох хабарників у Черкаському інституті пожежної безпеки викрили силовики. Учора працівники обласної прокуратури та СБУ спіймали на гарячому завідувача одного із секторів вишу. Він саме намагався взяти 25 тисяч гривень та 1000 доларів США за здачу сесії. Сьогодні викрили ще трьох працівників. Під час обшуку в автомобілі та квартирі одного з посадовців виявлено та вилучено грошові кошти в різних валютах, які в гривневому еквіваленті складають близько 3,5 мільйонів гривень. Наразі вирішується питання щодо оголошення підозр усім чотирьом викладачам за статтею одержання хабара в особливо великих розмірах. Санкції статті передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років,